3 березня 2020 року стало відомо про перший підтверджений випадок коронавірусу COVID-19 в Україні з того часу перехворіли приблизно 3,5 мільйони українців. Близько 75 тисяч не пережили коронавірус. 24 лютого 2021 року було зроблене перше щеплення від ковіду. Наразі близько 10 мільйонів українців отримали дві дози вакцини, але все одно щодня фіксують десятки тисяч нових випадків захворювання на коронавірус. Вакцинація в Україні абсолютно безкоштовна. Зробити щеплення можна за попереднім записом або ж безпосередньо у пунктах щеплення або центрах масової вакцинації. Найближче місце можна знайти на офіційному сайті. Маломобільні громадяни та організовані колективи можуть викликати для вакцинації мобільну бригаду. Усі вакцини, які використовують в Україні, схвалено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це Спайквакс виробництва компанії Модерна, коронавак виробництва Сіновак Біотех, Ковішил та Астразенека СК Біо компанії Астразенека, Янсен компанії Джонсон Johnson, Johnson та Комірнаті компанії Пфайзер. Першу та другу дозу роблять вакциною одного типу: наприклад, Ковішил та Астразенека, абсолютно взаємозамінні. Ті, хто перехворів на ковід, теж мають високий ризик повторного зараження, адже кількість вироблених антитіл падає і набутий імунітет з часом зникає. Єдині протипоказання для вакцинації це гіперчутливість до одного з компонентів важка алергічна реакція на першу дозу або ж гостре захворювання із підвищенням температури понад 38,5 градусів. Пам'ятайте, навіть після щеплення існує ризик захворіти на ковід 19 Проте, завдяки вакцинації, ви можете не боятися важкого. Перебігу хвороби та госпіталізації